Во Господа Иисуса Христа, я вітаю вас цього вечірнього часу в дої молитви словами «Мир вам!». Нехай буде благословене ім'я Господнє за те, що ми в своїй вірності прийшли в цей вечірній час, на це місце, щоб поклонитися нашому Господеві, щоб прославити святе Його ім'я. І оці слова, які сам Господь сказав, «Мої очі на вірних землі, благословені ви, всі ми, вірні в малому». Буде довірено нам велике небесні оселі, які Господь нам приготував. І в цей час я хотів би, щоб ми схилились перед нашим Господом і закликали Його благословіння на це служіння. Великий і славний Господь, до Тебе ми приходимо, Господь. Перед Твоїм лицем ми схиляємося. Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Бог, в своїй вірності завжди готовий любити нас, благословляти, що Ти в своїй вірності завжди наглядаєш за нами. Боже наш, ми дякуємо Тобі за ці години, за ці дні, коли ми можемо в спільності братерській народу Твого зібратися перед лице Твоє і прославити ім'я Твоє святе. Коли ми можемо бути умудроні Твоїм Словом Святим, коли Ти нас благословляєш і напоумляєш. Я молю Тебе, Господь, поблагослови це служіння. Нехай воно пройде для слави імені Твого. І всі пісні, які будуть проспівані, прийми їх до престолу благодаті. І всі вірші, які будуть сказані, Господь, допоможи, щоб вони також були на збудування народу Твого. Я молю Тебе за дітей, які будуть участвувати в цьому служінні. Поблагослови їх, Господь, на всі дні їхнього життя. Дай їм ревності, щоб вони не охололи в своєму житті. Поблагослови братські уста, які скажуть слово Твоє святе до народу Твого, Господь, на збудування наші серця. Відкрий для прийняття цього слова. Нехай ім'я Твоє буде звеличене, прославлене сьогодні і повіки наш Господь. Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Пісню номер 113 ми будемо співати «Хліб життя нам спас дає». Цем нашого Господа, а хор виконає пісню для слави імені Господа.
Мир вам, улюблена церква. Пропоную місце на початку, а потім будемо звертатися ще до деяких місць із Святого Письма. Це книга Псалмів, 88-й псалом і другий вірш. 88-й псалом і другий вірш. Про милості Господа буду співати повіки. Я буду звіщати устами своїми про вірність твою з роду в рід. Отже, любі мої брати та сестри, ми роздумуємо про вірність. Ми роздумуємо про вірність і вірність нашого Господа сьогодні велика. Знаєте, я дуже-дуже люблю знаходити свої записнички, свої листочки. Колись, зараз часто набираю якийсь текст або план на комп'ютері, друкую, а колись просто писав від руки і знайшов свої записи і хотів трошечки пороздумувати з вами також, маючи ось цю прекрасну тему, яку ми маємо, про вірність, те, що Господня вірність на Його очі, на вірних землі. Тобто Його вірність також є до вірних тих, хто є вірні на землі. Знаєте, я би хотів, щоб ми сьогодні трошечки пороздумували, і як мені здається, тижня два тому була затронута вже думка про Даниїла, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви уважно слухаєте, хто що проповідує. Хотілося мені також звернутися до цього прикладу про вірність Даниїла. І декілька ще прикладів про вірність хотілося б приводити із Святого Письма. Можливо, якщо дозволить час, і приведу із життя фізичного нашого земного на цій землі. Отже, якщо ми дивимося на історію цю, що сталося із Даниїлом, я не буду дослівно читати ось ці місця, але приблизно це із 6 розділу, з 6 по 11 вірш. Ось тут пересікаються ось ці думки, ті розповіді про вірність Даниїла і те, що задумали зробити шкоду Даниїлові, але він залишався вірний своєму Господу. І з цього відрізку Святого Письма можна розказувати або говорити на безліч подібних тем. І про вірність у молитві, і про вірність Господу, і ще багато інших думок можна взяти із цього Святого Письма. Отже, давайте пороздумуємо над тим, що Даниїл, як уже написано у цьому відрізку, він відрізнявся від інших. Він блищав, або написано, що у нього блищав такий високий дух. Він був переповнений цим високим духом, а будемо говорити, високим духом вірності своєму Господу, і те залишилося або зарахувалося йому у праведність, і тому так сталося. Ви знаєте, я кожен раз, коли чую роздуми або проповідь на цю тему, або читаючи ці місця, роздумую і думаю, Господи, ну чому так стається із Твоїм народом? Нічому не винна людина, нічого не звинувачений ні в чому, і більше того було сказано, пам'ятаєте ці слова, я зачитаю, тоді ці люди сказали, ми не знайдемо на цього Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його Бога. Розумієте, до чого спосібний ось цей задум зла, щоб шукати провину навіть у законі його Господа або його Бога? Вони задумали, вони це довершили, вони це зробили. Але я роздумую над тим, коли Даниїл був вкинений до тої левячої ями, де леви повинні були його знищити. Знаєте, мені подобаються оці слова Святого Письма, де було сказано, коли цар не міг спати, він зовсім провів інше життя цієї ночі, котре було зазвичайне. І коли він поспіль рано побіг до цієї левічої ями, тоді він кликнув до Давида, чи ти є живий, чи твій Бог врятував тебе. Ви пам'ятаєте ті слова, що були прозвучали? Тоді Даниїл заговорив із царем, царю навіки живи.
Ви бачите, у цьому навіть моменті цей слуга, так як і ми всі сьогодні є слуги Господа, і навіть слуги один одному, він прославив свого царя. Він був вірним Господу, і він вірний був цареві, і сказав далі, що я нічого не зробив винного проти тебе і проти Господа свого. І тому Господь затулив левам, послав ангела, який затулив ось ці пащі левів, і Господня рука урятувала Даниїла. Знаєте, коли я дивлюся на ці місця із Святого Письма, як він молився, як його, у його горниці вікна були відчинені напроти Єрусалиму, він завжди в определену пору ставав у той самий час на коліна. Знаєте, часто ми дивимося на те, що нам не вистачає часу, або щось нас стискає, або ця суєта не дає нам цього часу. А Даниїл навіть у той відповідальний момент, коли задумали зле, він знав про це, він не побоявся. І не було в нього ні тремтіння, ні страху, нічого. А та вірність, котру він мав, залишилася у ньому аж до кінця. У три порі на день, три рази на колінах, він не стояв, він не сидів, він не лежав, як часто ми можемо це робити, але він стояв на колінах, і це бачити могли багато людей. Він стояв на колінах і завжди виливав свою душу, свої бажання своєму Господу про те, що він хотів сказати йому. Отже, вірність Даниїла була також і у прославленні, і у хвалі, і у величі, як ми читали уже з цього, навіть 22-го вірша, де він прославляв також цього земного царя. І ми знаємо про те, що благословіння, яке отримав Даниїл упоруч із цим усім, це його врятування, Господь залишився вірними. Ви пам'ятаєте, є місце написане, що не отримуєте, тому що не просите. А якщо попросите, то буде вам, і якщо постукаєте, то відчинять, і якщо попросите, то будете отримувати те, що просите. Знаєте, часто Святе Письмо нам підкреслює те, що не отримуємо ми, можливо, те, що ми просимо, не на добре. І якщо Даниїл був ось такий вірний своєму Господу, то Господь залишився вірним і йому. Я би хотів запитатися ось таку думку. Чи підтримуєте ви думку Даниїла, чи думаєте ви про те, що Господь завжди залишається вірним, навіть у ту пору, коли ми відступаємо або залишаємося невірними? Хочете відповідайте, хочете не відповідайте. Але знаєте, я бачу, брати, дехто каже, що підтримують цю думку. Знаєте, хотілося би також підтримати цю думку і сказати, що у моєму житті я бачив багато моментів, у яких був Господь вірний. Знаєте, самі прекрасні моменти, де Ісус вчив притчами і де розказував про те, як потрібно жити у цьому житті, що потрібно робити і так далі. Бути вірним одному господарю – це означає бути у його присутності. Там, де його не вистачає, то шукати її тієї присутності. Бути вірним – це означає все направляти на те, щоб знати, чого хоче той наш господар, тобто наш Господь. Знаєте, подивившись на те, що я сказав за своє життя, хотілося привести ось такий приклад. Прикладів є безліч, але сьогодні не той момент, щоб про це говорити. Хотів поділитися одним прикладом вірності нашого Господа. Це може бути вірність і у проханні на молитву, це може бути просто вірність нашого Господа. Як захочете, так його віднесете до якої категорії. Одного разу, коли ми збиралися поїхати на маленьке євангелізаційне служіння, у нас була невеличка група, це на Україні було, і одного разу вечором ми відвідали одного брата з моєю сім'єю, були у його сім'ї вдома, і ми
домовилися, ми часто це робили, вибирали день і молилися кожних определених дві години. Де би хто не був, хто на роботі, хто би не був, ми молилися про ту чи іншу потребу, про ту нужду. І ось ми поставили нужду через те, що у нас було чим поїхати, але, вибачте, так ми жили на Україні, не було чим заправити авто. І нам ось така проста потреба була, просто треба було відро бензину, щоб поїхати. Ми з братом домовилися лише вдвох, ніхто про це не знав. Ми домовилися просити про те, щоб Господь щось зробив у цьому напрямку. Ви знаєте, оцієї днини я вдома був, молився, брат в себе вдома був, чи на роботі, де ми були, ми молилися кожних дві години на протязі всього дня. 8 годин вечора закінчилася наша молитва, більше ми не молимося. У 8:30 вечора дзвонить до мене другий брат і приїжджає по якійсь там причині, треба було з ним поговорити. Знаєте, наша розмова протягнулася з 8:30 вечора аж до час 30 ночі. Це добра була розмова, ми дали йому кімнату, він вже не поїхав від нас, він ночував в нас. Але особливе, що я хотів сказати – коли ми молилися, він перший молився, цей брат, коли лише прийшов, а потім в кінці цієї пізньої ночі молився я. І знаєте, по інерції я сказав ось цю нужду, що треба нам, Господи, зробити те, що на протязі дня я молився. Знаєте, закрадалася думка одна, що, Господи, якби знав, не молився би зараз, да, перед цим братом. Але то була відповідь прямо зараз, сьогодні, хоча у час ночі. Коли ми встали з колін, брат витягує деякі кошти і каже, я сьогодні отримав зарплату, ось це гроші, тому що він повинен був з нами їхати також на це служіння. Ось такий маленький, але яскравий для нас приклад нашої вірності, нашого Господа і відповіді на наші молитви. Наш Господь завжди вірний у тому, що обіцяє. І Господь сьогодні заповів нам, що якщо ми будемо маленькими вірні, як вже багато разів цитувалося це, то Бог нас поставить над великим. Але знаєте, ніколи я би не прагнув мати стремління, мати щось велике. Життя сьогодні таке, що нам потрібно сьогодні лише концентрувати свою увагу на те, щоб залишитися вірним, а не те, щоб досягнути чогось великого успіху в чомусь. Якщо роздумувати над вірністю або над тим благословенням, яке мав Даниїл, ми також можемо мати успіх у вірності. Любов може зайняти місце гіркоти й образи. Радість займе місце смутку і болю. Терпіння займе місце нестриманості і імпульсивності. Чесність займе місце оманливості і нечистоти. Чистота займе місце пожадливості і нечистих думок. Тож хотілося б, перед тим, як ми схилимо наші коліна на молитву, щоб Господь нас рясно благословив також і у молитві. Як Даниїл ставав на коліна і молився, дав би нам Господь таку прагу, спрагу також ставати в определений час кожного разу на коліна свої і молитися нашому Господу. А Він є вірний, і Він залишався вірним, і залишиться, впевнено кажу, завжди і до кінця. Хай йому лине подяка у вічне небо за його чудові благословіння і настанови, як доброму живому Богу, Отцю, Сину, Святому Духові. Амінь. Помолимося. Я щиро сердечно вихваляю і славлю.
Ти є добрий і вірний Бог, ти є любящий Отець наш Небесний. Я щиро тобі дякую, що тобі в кожну душу, Господи, і до сьогоднішнього дня ми по милості твоїй не щезли, але ще маємо благодать таку велику, бути у ніг твоїх святих і навчатися словом. Я ж тобі щиро дякую, що ти нам дав здоров'я, сили. Я тобі щиро дякую, що ти, Господи, благословляєш наші сім'ї, наших дітей, нашу молодь, Господи, укріпи і мудри. І пішли нам, Господи, більше ревності трудитись мене твої. Будь прославлений, Господи, і в цьому ти мені святий. Вічний добрий Бог, Отець, не Дух Святий. Амінь. Дякую тобі, любий Господь, за твої чудові милості, твої благословіння. Я вихваляю тебе, мій Отець Небесний, за твою вірність, за твоє благословіння, за милість твою до нас сьогодні. Дякую тобі, Господь, за те, що ми є на цьому місці і можемо вихваляти, прославляти твоє святе ім'я. Господь, ми також молимося, приєднуюсь до молитв моїх сестер, моїх братів, за наших дітей. Господь, ти знаєш наші турботи, ти знаєш наші переживання. Господі, в цей такий непевний, нелегкий час, Господь, даємо у руки твої і просимо, ти захисти, ти скеруй, ти дай їм правильну дорогу і допоможи, Господь, урятуватися їм від цього світу, від цієї темряви гріха. Будьте, Господь, благословений в цьому служінні. Господь, говорити ще до наших сердець, допоможи, Господь, у співі і у віршах також прославити ім'я твоє. Будь величний, будь благословений, і хай ім'я Твоє буде звеличене і благословене і в наших сім'ях, у церкві Твоїм, на небі і на землі, як доброго Бога Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Амінь.
Я дивлюсь на зграю журавлину, в серці думаю одну. Чи не жаль їм кидать батьківщину і летіти десь на чужину? Хто їм стільки мудрості і сили для такого перельоту дав? Крізь моря, без компаса, до цілі їм дорогу правильну вказав. Звідки їм відомо, що настане тут на батьківщині їх зима, що тепла і поживи їм не стане, а за морем десь зими нема? Кожна пташка в вирій відлітає, так давно назначив їм Господь. Та чому, скажіть, мені не знає свого часу рідний мій народ? Скільки Бог дає ознак сьогодні, але їх не помічає світ. Скоро вже настане день Господній, а для вірних славний переліт. До вершин обіцяного неба із цієї грішної землі скоро нам злетіти буде треба, як злітають в небо журавлі. І коли ми вірність збережемо від початку і до кінця життя, можна розраховувати на небо, на вінець, що Бог нам обіцяв. А поки що ми ще на дорозі, так як в небі зграя журавлів. Знаємо твердо, що в блакиті неба буде відпочинок всім святим. Там зими морозної немає, ні невдач, ні болю, ні біди. Там давно Христос на нас чекає. Ось чому так хочеться туди. Амінь. Когда трудно по жизни идти, когда веры так мало в груди, когда холод в душе нахожу, мой Господь, я к Тебе прихожу. Покорно идти.
Номер 409, загальна пісня, і потім буде дитяча програма, і приспів цієї пісні є такий, що обіцяв Бог, того не змінить. Хоч би в світі змінилось все, хоч би зірки всі погасли в небі, Бог обітниці збереже. Номер, будемо співати. Програма наших дітей недільної школи. Душі веде до Христа, спокій і радість дарує. В ній живе джерело, правда життя і спасіння, наче весняне тепло гріє нас теплим промінням. Вічність і шлях майбуття Біблія може відкрити. Раджу цю книгу життя кожного дня вам читати. Амінь. На долонях Божих
завжди знайшов княжній людині місце, знайдеться завжди там. І не буває тісно на долоні Божих нам, на долонях Божих радісно в кожний час. Беру я в руки книгу книг, її рядки читаю, премудрість Божу бачу в них і душу звеселяю. Господнє слово – це маяк, там правда і мир сплелися, і ви не зможете ніяк без нього обійтися. По слову Божому живіть, ідіть шляхом спасіння, і Бог вас щедро наділить своїм благословінням. Амінь. Є святий і вічний Бог, дбаючи про всіх. Він мене у ніг тривог від біди беріг. Бачу Бога кожен день, творив його. Серце сповнене пісень про Творця. Все, дитяча програма закінчилася. Нехай Господь вас поблагословить. Дійсно, було гарно. Ви співали дуже гарно, дітки. Будьте послушні вашим батькам, вашим вчителям. Господь винагородить вас за ту вірність, що ви приходите, ходите на співанки, вчите вірші. Все Господь бачить, і Він любить вас, і Він благословляє вас добрими батьками, дає вам їжу, охороняє вас, нехай Господь вас зміцнить. А перед проповіддю Слова Божого, яке скаже брат Василь Куманський, ми вставши, будемо співати номер 407. На шляху життя сміліше ми підемо. Вставши, будемо співати цю пісню. На шляху життя.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні Бог дав нам можливість, і ось пройшов ще один тиждень. Другу неділю в цьому місяці ми маємо змогу говорити про вірність. Як ви пам'ятаєте, минулої неділі ввечері так сталося, що я не зміг прийняти участь і говорив про те, що надію, що Господь дасть мені таку можливість, і пастор довірить. І ви знаєте, як колись в Радянському Союзі казали, партія сказала потрібно, і народ відповів так. Ось, ну, я жартую, безумовно, що це було... Люди, які жили в той час, пам'ятають. Я розумію, що в житті нашому є важливо і відповідально, коли ми вчимося бути вірними, правда ж так? Це те, що найбільше цінується у кожній людині. І тому ми сьогодні з вами будемо говорити знову про вірність. І взагалі темою проповіді планувалося, чи хотілося б поговорити, вірність як запорука успіху. Я дякую братам, які вже говорили переді мною, і вранці брат Шамбра Славік говорив, і брат Ярослав теж за Даниїла говорив. Я думаю, що десь наші думки будуть перекликатися, але перше, ніж ми заглибимося в роздуми, я пропоную, щоб ми прочитали Слово Господнє, один вірш, 16 розділу Євангелії Луки, 10 вірш, записано так, я думаю, що ми знаємо. Мова йде про несправедливого управителя. Пам'ятаєте, той, який його покликав господар і сказав, дай звіт за своє управління, бо не можеш більше рядити. Ось. Але я про це не буду говорити. Тільки оце один вірш, слова Ісуса Христа, які він сказав. 10 вірш, 16 розділ, написано так. Хто вірний у найменшому і у великому вірний, і хто несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. А тепер я хочу використати деякі сучасні технології. Я не знаю, чи вони мені допоможуть, але бачу, що молоді люди використовують. І десь хочу і собі спробувати. Тому брати кажуть, а що як вимкнеться? Ну тоді будемо брати вірою все. Все, що залишилось в пам'яті, будемо про те говорити. Але вірю, що Господь допоможе, і ми зможемо з вами пороздумувати над тими темами чи над тими думками, які я роздумував і готувався. І хочу з вами поділитися. Отже, коли ми говоримо про вірність, що найперше приходить нам на думку? Думаю, що найперше, що нам приходить, це подружня вірність. Правда ж так? Молоді люди, які одружуються, особливо хлопці, вони хочуть знайти собі дівчину, яка би була вірною. Чи не так, брати? Ну, які вже прожили якийсь період часу в шлюбі. Правда ж так? Ми ж хочемо, щоб наші дружини були нам вірними. Навіть з молодих братів хтось каже так. Вони теж так думають. Ось. Дякую вам, хлопчики, що ви теж хочете, щоб ваші майбутні дружини були вам вірними. І це нормально. Правда ж так? Ну, хто заперечить? Звичайне, нормальне явище. Ми хочемо, щоб наші дружини були нам вірними, і дружини хочуть, щоб чоловіки були вірними. Чи не так? Чи, може, дружини не хочуть, щоб чоловіки були вірними? Можливо, коли дає пастор шлюб, запитує, ну, ви любите один одного, але, може, чоловік може сказати, а, можливо, я своїх ще подружок якихось там старих залишу з собою, щоб я зміг з ними спілкуватися час від часу. Яка би дружина хотіла би мати такого чоловіка? Я думаю, що не одна би не хотіла. Ми бажаємо вірності один одному, щоб дійсно оцей мій єдиний був вірний мені до кінця мого життя. Про це ми обіцяємо. Сьогодні наші молоді пишуть такі pledges, да? Вони розказують один одному, як вони при всіх, при добрих і поганих ситуаціях життя, вони збережуть вірність один одному. І це нормально, і правильно. Також існує поняття вірності і між друзями. Я думаю, що про це не варто багато розказувати, що друзі... Ми теж хочемо, щоб наші друзі були вірними. І колись була така пісня, здається, Алла Борисовна співала, «Не імей 100 рублей, а імей 100 друзей». Правда? Але 100 друзів важко мати. Треба мати одного вірного друга. І ми всі скажемо, ну є в нас Господь Ісус Христос, вірний друг. І це правильно. Але так само людина, яка хоче мати друзів серед людей, вона повинна бути вірною сама. І та людина, яка є вірною, вона може знайти друзів для себе. Я хочу розповісти один такий приклад. Недавно читав. Це сталося давно. Десь 450 рік до нашої ери був такий літописець, історик Геродот.
грек, він по своєму народності своїй. І він приходив на території ось теперішнього нашої України. Там жили такі племена скифів. Якщо ви знаєте, там була така древня поселення Херсонес. Пам'ятаєте? І там ті люди жили. І ось прийшов цей історик, і він записав одну історію цікаву. Двоє людей поклялися в вірності і в братстві один одному, що вони один за одного віддадуть навіть життя. І в той час, коли вони сиділи ось, і святкували оце велику ту домовленість таку, напало інше плем'я, яке завоювало ось це плем'я і пограбувало їхні всі маєтки, забрало полонених. І ось один із цих друзів, які поклялися один одному вірності, потрапляє в полон. І другий, той чоловік, який теж заключив цей заповіт, він хапає якогось одного коня, який залишився, і скаче, щоб доганяти, і щоб звільнити з полону свого друга. Ось. І ось коли він вже наблизився ближче до ворожого цього табору, всі ці воїни вийшли з списами для того, щоб його вбити, він викрикнув одне слово, яке означало для всіх, що ця людина приїхала заплатити викуп за когось із полонених. Все, всі завмерли, і ось беруть цього чоловіка, ведуть до вождя, і вождь запитує, що ти хочеш? Цей чоловік каже, я нічого не можу дати, ти в мене все забрав. Але те, що я маю, я готовий віддати для того, щоб викупити мого друга. Тому що ми поклялися в вірності один одному. І ось цей вождь каже, окей, гаразд, я заберу твої очі за те, щоб друг твій став вільний. Домовленість, вибрали очі в цього чоловіка, і він забирає свого друга, і один одного ведуть назад у табір свій вже, там, де хто залишився. І коли вони повернулися, то цей інший товариш, якого виручили з біди, він дав, щоб його очі теж вибрали, і ось цих двоє друзів залишились сліпими. А це ціле плем'я заопікувалось ними для того, щоб вони могли далі жити, скільки їм Бог призначив життя. Що цікаво в цій історії, є те, що коли про це взнали вороги, вони відступили, відпустили полонених, віддали все награбоване і сказали так, цей народ, в якому такий сильний інтелект і яка велика вірність в дружбі, він заслуговує на повагу. Здається, проста історія, яка відділяє нас з вами десь більше 2,5 тисяч років. Це сталося. І коли ми говоримо про вірність, ми повинні розуміти, що це щось особливе в житті кожної людини. Давайте ми поговоримо про роботодавців. Знаєте, коли людину приймають до праці, і брат Славік вранці про це говорив, кожний роботодавець хоче, щоб того, кого він наймає на роботу, щоб це була людина вірна, правда ж так? Ну чи пастор хоче, щоб його замісник чи будь-хто з служителів був такий, ну зробив, не зробив, і сказали, знаєте, чи в недільній школі там вчителів, ну захотів, прийшов, не захотів, не прийшов і таке інше. Правда ж, це ненормальне явище. Ми всі очікуємо про те, що якщо ми комусь щось довіряємо, то ми очікуємо відповідно, щоб була віддача. І правильна віддача. Тому кожний керівник підприємства чи менеджер, хто б це не був, він очікує вірності. Ви знаєте, навіть дають випробувальний срок для людини, щоб вона могла попрацювати і показати свої кращі якості для того, щоб її або залишити, або сказати, вибачте, але ми в ваших послугах більше не нуждаємося. Ми знаємо, це звичайні речі, які тут в Америці на кожному кроці. І коли ми приходимо на працю, ми намагаємося бути тими людьми, які би були вірними, для того, щоб нас залишили. Тому що якщо в нас не буде праці, в нас не буде засобів для життя. Все звичайно, ми це розуміємо, нам два рази не потрібно цього повторювати. Але ще одну особливу річ цікаву хотів би сказати, що Бог є теж вірним. І серед багатьох його атрибутів, таких як те, що він все знає, все бачить, всемогутній, є і вірність. Це один з його атрибутів. І ви знаєте, що ми про це знаходимо. Брат Славік запитував, чи Бог може бути вірним? Чи він є вірним? Так, він є вірним. І ми читали сьогодні вранці ось це місце, Плач Єремії 3, 3 розділ 22-23, якщо можна висвітлити. Там говориться, що бо ми не погинули, це милість Господня, що ми не погинули,
бо це милосердя обновляється кожного ранку. Велика бо вірність Твоя, Господи. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Тобто вірність – це є частина Божого характеру, це Його атрибут. Інше місце, 2 Тимофія 2,13. Минулої неділі брат Данік це читав і говорив про те, що коли ми невірні, Бог залишається вірним, бо не може зректися самого себе. Коли ми з вами невірні, Бог залишається вірним, тому що самого себе зректися він не може. І тому, випливаючи з цього, така є думка, що якщо Бог є вірний, то він хоче, щоб ми, його діти, були теж вірними. Щоб ми були подібними до нього, щоб люди, які нас оточують, могли бачити в нас відображення нашого Небесного Отця. Що таке вірність? В англійській мові це звучить так, є два слова. Перше – це faithfulness, це повнота віри, і інше – trustworthiness, тобто довіра, повнота чи ціна довіри. Можливо, так не точно, але я намагаюся перефразувати. Тобто, якщо ми довіряємо комусь, то ми можемо покластися на таку людину. Ми можемо довірити йому найцінніше, найсокровенніше. Взагалі, хто така вірна людина? Вірна людина є та, на яку покладається наша довіра, і припускається, що ця довіра не буде в подальшому зраджена. Вірна людина може довести свою вірність, наповнюючи ділом призначену їй відповідальність. А відповідальність може бути підтверджена як матеріально. Тобто, якщо нам передали поштовий якийсь лист, і ми його віднесли і віддали. Довірено, ми виконали доручену справу. І інше, це може бути духовно. Скажімо, якщо з нами поділилися якоюсь таємницею, і ми це змогли зберегти. Як багато сьогодні в світі цьому люди втратили довіру. Колись можна було в Америці залишити, скажімо, будинок незачинений, машину, яка працює з вімкненим двигуном, тому що люди довіряли. Не було злодіїв, ніхто ніколи не крав. А сьогодні люди ставлять системи захисту різного ступеня, камери і таке інше, щоб захистити свій маєток, і все одно злодії приходять і крадуть. Хтось сказав, що замки ставляться тільки для чесних людей, а для злодіїв замки не існують. На кожний яд є своє протияддя. Правда ж так? Ми чуємо такі слова. І ось японський такий філософ сказав таку цікаву фразу, яка мені дуже сподобалася, я хочу вам процитувати. Про вірну людину. Вірне серце завжди знайде гідну нагороду. І ще раз. Вірне серце завжди знайде нагороду. Подумаємо над цим. І я би хотів, щоб ми з вами могли подивитися на ознаки, які відрізняють вірну людину. Їх може бути багато, але я для себе знайшов 4. Як мінімум 4, які можуть вирізнити вірну людину, що ми можемо сказати, що так, дійсно, ця людина відповідає цим якостям і вона є вірною. Перше, чи може ця людина сумлінно виконувати доручену справу? Ми з вами про це говорили. Якщо ми комусь доручаємо щось, ми очікуємо, що ця людина виконає. І наше серце спокійно. Ну, скажімо, ми були в таборі, ось вже 8 років з Господньої ласки ми проводимо табори дитячі. І коли ми набираємо команду тих, хто буде там працювати, десь ті, хто відповідальний, я думаю, що кожен із нас розуміє, що ті люди, яким ми довіряємо наших дітей, вони будуть їх доглядати, вони будуть вірними в тій праці, яку вони виконують. І це нормально. Тобто вірна людина є та, яка може виконати доручену справу. Наступне. Чи ця людина не підведе в самий відповідальний момент? Ви знаєте, що під час військових дій були такі розвідники, так? І коли люди ці йшли в розвідку, це була особлива група людей, які вони один від одного дуже залежали. І якщо один серед них є той, який підведе, такого ніколи більше не візьмуть з собою в розвідку. Що означає піти в розвідку? Означає було зайти туди, в стан ворога, там все подивитися і тихо, нишком вийти звідти, повернутися і принести якусь певну інформацію. І в розвідку йшли люди дуже і дуже надійні і відповідальні. Я думаю, що чоловіки знають, про що йде мова. Я думаю, що і жінки розуміють, про що йде мова. Отже, людина, яка не підведе самий відповідальний момент. Чи вміє ця людина дотримувати слово? Ви знаєте, що сьогодні люди часто дають слово і забуваються. Колись в тій самій Америці, в якій ми з вами живемо,
Ніхто не підписував ніяких документів нотаріуса. Ніхто не йшов ставити печатку. Якщо людина говорила слово, вона відповідала за своє слово. І кожний знав, що якщо сказав цей чоловік, він свого слова не порушить. Тому вірна людина є та, яка вміє дотримувати дане слово. І четверте, чи ця людина вміє берегти таємницю? Ви знаєте, сьогодні, на жаль, в цьому суспільстві, в якому ми живемо, люди бояться довіряти таємниці один одному. Якщо знає більше, ніж одна людина, це вже не таємниця. Якщо знає більше, ніж одна людина, це вже не таємниця. Ви знаєте, що часто в нас людей просто горить бажання поділитися. Каже, я тобі скажу по секрету, щоб більш ніхто не знав. І інший каже другому, я тобі кажу по секрету, щоб інший ніхто не знав. І так, оця інформація розпоширюється. І та таємниця, яка була, здається, недавно таємницею, через якийсь період часу вона вже не є таємницею. Отже, людина вірна, вона вміє берегти таємницю. А зараз наш час, щоб поглянути на деякі приклади із Слова Господнього. Так ми поговорили практично про те, як і що таке означає бути вірним. Про один приклад вже брат Славік нагадував про Даниїла. Але я хотів би нагадати одного такого відомого нам персонажа, взагалі трьох персонажів, якщо бути до кінця точним, молодих людей. Послухайте уважно, молоді люди, які знаходяться тут. Я взагалі хотів поговорити про це минулого разу, але так не склалося, що не можна було, не вистачило нам часу. Молоді люди, вони можуть бути і повинні бути відповідальними. І я би хотів, щоб ми сьогодні побачили на прикладі образів і Слова Господнього, що відповідальність чи відповідальна людина, вона може бути успішною. І відповідальна людина приходить до високого надбання. Думаю, що кожна молода людина, яка тут знаходиться, вона хоче досягнути успіху. Правда ж так? Ну хто не хоче успіху? Ми ж приїхали в Америку і хочемо, щоб все було успішно, щоб в нас все склалося, щоб наші діти були, мали добрі роботи і забезпечили своє майбутнє. Правда ж так? Це ж нормально. Тому давайте ми сьогодні про це і поговоримо. Перша особа, про яку я хотів би говорити, це Йосип. Пригадуєте, коли йому було ще 17 років, це 37-й розділ Буття, ми читаємо про те на початку цього розділу, що батько Яків для Йосипа справив квітчасту одежу. Йому було всього-навсього 17 років, послухайте уважно. Чому це так сталося? Ви знаєте, що в той час це була особлива повага батька до сина. Це як принц, знаєте, якщо в царських сім'ях, то принци, вони особливою пошаною користувалися. І ось в цій сім'ї, де було 12 синів, чомусь саме Йосип користувався особливою пошаною свого батька. Я думаю, що ми побачимо, що це не випадково. Хоча на перший погляд, так здається, в нас склалося, що Йосип дуже негативний. Правда, на початку? Ну що він робив? Ну, доносив батькові на своїх братів. Але якщо ми уважно читаємо, то там написано, що брати його робили зле. Тому що робив Йосип? Йосип розказував батькові для того, щоб застерегти братів своїх від того, щоб вони могли робити щось інше зле і більше зла. Тому що це було, не було для них благословенням. Вони, можливо, в той час не розуміли. Часто ми, коли ми робимо зле, і хтось бачить і говорить, і ми ображаємося, нам здається, що, ну, що ця людина лізе, куди їй не потрібно. Так, можливо, брати думали і про Йосипа. Так от, читаємо 37-й розділ Буття, в 13-му вірші написано так. Це один перший момент, коли Йосип вирізнився своєю вірністю в домі свого батька. Читаємо 13-й вірш 37-го розділу. «І сказав Ізраїль до Йосипа, та ж брати твої пасуть в Сихемі, іди ж, і я пошлю тебе до них». А той відказав йому, ось я. Оце критерій вірності. Він не сказав батькові, тату, а може це далеко, а може я не знаю, де їх шукати, давай я побуду вдома. Хтось там поїде при нагоді, там передасиш їм і спитаєшся, хтось буде звідти повертатися. Йосип не заперечує слово батька. Він вірний слову батька. Ось я. Пам'ятаєте, хтось інший так сказав? Хто так сказав? Ось я, пішли мене. Ісаія сказав. Окей, добре, значить, ось один момент, коли Йосип виявив вірність в 17 років. Далі ми знаємо історію, коли він потрапляє
в полон із-за того, що брати його продали до Єгипту. І наступний момент він потрапляє в дім Потіфара. Знаєте, хто такий був? Це був чоловік, який купив його в мадіанських купців. Правда? І цікаво, цікаво, яку характеристику дає Йосипові слово Господнє. Читаємо Буття, 39 розділ, з 2 по 5 вірш. 39 розділ Буття, з 2 по 5 вірш. Написано так. «І був Господь з Йосипом, а він став чоловіком, що мав щастя, і пробував він у домі свого пана єгиптянина, і побачив його пан, що Господь із ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому. А той призначив його над домом своїм. І все, що мав він, віддав його руку. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє у всьому, що він, тобто Потіфар, мав у домі і на полі». Ми сказали на початку, що вірність є запорукою успіху. Друзі, дорогі, брати і сестри, ми як віруючі люди, якщо ми вірні на тому, в тій справі, яку дав нам Бог, чи нам довіряють інші люди, це буде не тільки благословенням для нас, але для тих людей, які нас оточують. Оцей Потіфар, читаємо про те, що Бог благословив все його, що в його домі і що в нього на полі. Через кого? Через чиї заслуги? Через вірність Йосипа. Ви розумієте, що Бог благословив дім Потіфара, здається, цього нечестивого єгиптянина, за те, що там була вірна людина в цьому домі. І ви знаєте, що Йосип був вірний до кінця. Навіть коли жінка хотіла спокусити його, він втік. Здається, по-людськи втратив тепле місце, добре місце. Якби міг там десь тихенько собі, хоче вона щось зробив, та й далі собі живе. Так по-людськи роздумуючи. Але він так не зробив. І ви знаєте, що Бог не залишив його вірності без благословіння. Читаємо далі. Йосип опиняється в в'язничному домі, в тюрмі, правда ж так? І що він далі робить? Читаємо 39 розділ, тільки нижче вже 21 по 23 вірш. «І Господь був з Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому». Начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничним, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним. І що він робив? Щастив йому Господь. Знову ми бачимо картину, де через вірність Йосипа Бог благословляє і його життя, і життя цього в'язничного начальника. Чому? Тому що Йосип зберігав вірність Богові. І пам'ятаєте, що в цьому віці ще Йосип був дуже молодий. Відрізок, який пройшов від того, як Йосип потрапив в полон, і до того, як він став вже першим після фараона, було 13 років. І за цей час Йосип іде оцією дорогою успішного зростання і благословіння від Бога. За що? За те, що він був вірним. Я не хочу зупинятися дуже детально на всіх цих речах. Єдиний ще епізод з життя Йосипа – це те, як він вже потрапляє в дім фараона. Ми знаємо там всі ці подробиці, історії. Але цікаво є, 41 розділ, слова фараона. 38 по 40 вірш написано так. «І сказав фараон своїм рабам, чи знайдеться чоловік, як оцей, що дух Божий в нім? І сказав фараон Йосипові, що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного і мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, а слів твоїх уст буде слухатися весь народ мій. Тільки троном я буду вищий від тебе». За 13 років Йосип досягає найвищого стану в найбільш розвиненій країні того часу в Єгипті. І знаєте чому? Тому що Йосип навчився бути вірним своєму батькові. Потім, коли він прийшов в чужий край, здається, залишився наодинці сам, батько не бачить, нікого немає, можна робити, що хочеш. Він залишається вірним Богові. І дивіться, вірність є запорукою успіху. Успіх Йосипа в тому, що він став самою знатною людиною. І пам'ятаєте, що його
поховали за звичаєм єгиптян. І це було відомо, і всі знали, оточуючи, що саме оцей ізраїльтянин, цей єврей, він другий після фараона. Чудовий приклад, правда ж так? Давайте ми звернемося ще до одного прикладу. Це інша історія, теж молодого чоловіка. Це Давид. І якщо ми подивимося на Давида, брат Володимир Михайлович вже кілька разів про це говорив раніше в своїх проповідях, про те, що Давид був сином Єсея, але, напевно, десь так сталося, що не зовсім в правильних умовах. І це був той син, який не дуже був шанований. І батько його відправив туди, на поля. Це правда? Добре, брат Іван. Ви проведете вивчення Слова Божого наступний раз і розкажете. І послав його на поля там для того, щоб пасти овечки. І від тих овечок покликали саме Давида для того, щоб помазати його на царя. На що я хотів би звернути увагу? Ви знаєте, там історія склалась так, що Дух Божий відступив від Саула і порадили, щоб хтось грав для того, щоб дух злий відступав. Тому що коли Дух Божий відійшов від Саула, дух злий приходив і турбував оцього Саула. 1 Самуїла 16:18 є написано так. Цікава характеристика. Каже один із рабів Саула: «Ось бачив я сина віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним». Цікава характеристика. Молодий чоловік. Але я думаю, що своєю вірністю своєму батькові він досягнув саме такої чудової репутації. Можливо, батько його не шанував, як інших синів. Пам'ятаєте, Самуїл приходить в дім Єсея, і що? Батько кличе одного старшого і всіх перекликав, і немає. Не того Бог вибрав. І ось, там пастух. І ось цей пастух отримує таку характеристику з уст слуги придворного царя Саула. Далі читаємо. Вже інша історія, пам'ятаєте, відбулося там події, і філістимляни виступають проти ізраїльського війська. Виходить ось цей Голіат необрізаний. І що відбувається? Якщо я правильно пам'ятаю, 40 тисяч війська стоїть, можливо, забувся, неважливо. Війська ізраїльського стоїть, і не один із них не порушить пальцем, тому що всі бояться, всі тремтять. І приходить Давид, маленький пастух, побачивши це, він йде до Саула і каже, що я піду. І там йде розмова, 1 Самуїла 17, 34-36 написано так. І сказав Давид до Саула, це відбувається розмова між ними: «Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби за стада, а я виходив за ним і побивав його, і виривав те з пащі його, а як він ставав на мене, то я хапав його за гриву та й побивав його, і лева, і ведмедя побивав твій раб, і цей необрізаний філістимлянин буде як один із них, бо він зневажив полки живого Бога». На кого була надія Давида? На Господа. Він вірив, що Бог сильний навіть у цього маленького пастушка Давида. Ти, каже, йдеш в ім'я своє, я йду в ім'я Бога. І ось ця вірність Богові привела Давида до того, що він переміг. На очах оцих всіх полків, які стояли по одну і по іншу сторону, Голіаф впав замертво, і Давид підійшов, і його ж мечем відрубав йому голову. Вірність – запорука успіху. І ще один молодий чоловік, вже помазаний на царя Давид. Він ще не знає, коли він стане царем, але він зберігає вірність Богові, знаючи, що Бог слова свого дотримає. Далі ще одна цікава історія. Ми говорили з вами про друзів, так? Що є сильна дружба. І про цю історію, яка трапилась там давно, в сиву давнину, де один за одного віддав очі для того, щоб зберегти вірність, тому що вони пообіцяли один одному вірність.
Дружба між Давидом і Йонатаном. Пам'ятаєте, так? Цікава історія, де дійсно, коли Йонатан побачив все це, читаємо про те, що душа Йонатана привернулася до душі Давида. І він полюбив його. Вони стали такими друзями, яких ми не знаходимо ніде в іншому місці на сторінках Слова Господнього. Їхні серця зв'язалися, і вони один одного так шанували, так любили, і такі були вірні один одному, що це до сьогоднішнього дня залишається чудовим прикладом вірності в дружбі. 1 Самуїла 18:1-3, перший вірш і третій вірш написано так. І сталося, як скінчив він говорити до Саула, тобто коли вже розмова відбувалася Давида з Саулом після перемоги над Голіатом, то Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою і полюбив його Йонатан як душу свою. І далі. І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його як душу свою. І ось ця вірність, ми знаємо, я за браком часу не можу всього передати, але ми знаємо, що вірність ця продовжилась навіть коли Йонатан загинув, Давид, ставши царем, він згадав про сім'ю Йонатана. І всіх, пам'ятаєте, там був Метешалах, такий один із синів, який мав криві ноги. Давид забирає його в свій дім. І ось цей чоловік кормиться від царського столу. Тільки тому, що колись була ця обітниця вірності і дружби. Вірність – запорука успіху у всіх відношеннях. І ще один момент із життя Давида. Пам'ятаєте, коли Давид втікає від переслідувань Саула? Ховається по печерах, десь з групкою людей. І в одному моменті, і навіть не в одному, Бог віддає Саула в руки Давида. Давидові залишалося тільки просто протягнути руку і вбити його. Але Давид залишається вірним Богові. «Не підніму руки на помазаника Господнього», говорить Давид. Читаємо 1 Самуїла 24:18-19, написано так. «І сказав він до Давида». Це вже Саул робить висновок. Після тих всіх подій Саул робить висновок. «Сказав він до Давида, справедливіший ти від мене, бо ти робив мені добро, а я робив тобі лихо. Бо ти сьогодні засвідчив, що зробив зо мною добро тим, що Господь видав мене в твою руку, а ти не вбив». І як далі ми знаємо, що історія Давида склалася так, що цей муж став мужем по серцю Божому. Що стало запорукою його успіху? Вірність Богові і відвертість перед людьми. Коли він розумів, що якщо він порушить цю вірність Богові, Бог забере від нього царство. Дивлячись на історію Саула, свого попередника, він побачив, що Саул не встояв вірності Богові. Самуїл сказав, дочекайся мене, але чомусь Саулу здалося, що він дуже довго чекає. Хто, я цар? Буду якогось там пророка чекати? І ось ця неслухняність привела до того, що Саул втратив царство. Навпаки, Давид, він зберіг вірність. І царство його було самим міцним. І він передав синові своєму велике і могутнє царство. І називає той час «Золотий вік Ізраїлю», тому що Давид зберіг вірність Господу. І ще один епізод – це третя історія. Історія Даниїла, брат Славік вже про це говорив. Кілька моментів, які нагадаю. Перше – це те, що Даниїл знаходиться в домі царя. Пам'ятаєте, коли їх забрали? Не тільки він один. Багато молодих людей. І кажуть, що серед тих молодих людей їм було десь віку 14-15 років. Уявляєте собі? Дуже молоді люди. Читаємо Даниїла 1:8-9, написано так. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів». Ми знаємо далі наслідки того, що відбувалося, що ці молоді люди, вони були навчені своїми батьками, щоб не осквернитися. Сьогодні ми кажемо, ми живемо в інший час, можливо, це все пережитки минулого, те, що батьки наші, діди наші, вони по одному розуміли, сьогодні нове вино, нові звичаї, нові порядки. Але дивлячись на життя оцих молодих людей, ми розуміємо, що коли вони були вірними тому, що навчили їх батьки, Бог їх благословив.
І далі читаємо, що Даниїл досягає високого успіху, подібно як і Йосип. І ще одна цікава річ, я не буду зупинятися на тому, де оці троє молодих людей, яких хотіли вкинути в піч і вкинули, вони залишились живими. Це інша історія. Я би хотів згадати, як Даниїл подбав про своїх друзів. Читаємо другий розділ Даниїла, 49-й вірш написано. А Даниїл просив від царя, і він призначив над справами Вавилонського краю Шедраха, Мешаха та Аведнего, а Даниїл був при царському дворі. Ви знаєте, всі ці ситуації, коли Даниїл високо злетів, він не забувся про своїх друзів. Він подбав і про них. Чому? Тому що в один момент вони там разом опинилися, вони були всі одинакові. Як сьогодні ми, люди, коли ми десь знаходимося дуже низенько, ми клянемося в дружбі, ми вірні. Але коли в один момент десь ми піднімаємося, ми забуваємо про тих товаришів. Коли сказав, цікаво так, Ашер Кушнір, чомусь, каже, в житті людини складається так, що коли ми піднімаємося трошечки вище, на пагірок, нам дуже сильно хочеться плюнути вниз. Часто так трапляється в житті людини, де людина хоче показати свою зверхність над іншими. Але той самий Йосип, той самий Давид, той самий Даниїл, досягнувши високого успіху, вони розуміли, що це все Божа милість, що їхній успіх не залежить від них, що це благословіння, яке дарував їм Господь. І ось цей момент, який говорив брат Славік і говорив брат Назарій кілька тижнів тому, момент, коли Даниїл опиняється між життям і смертю, коли він опиняється в лев'ячому рові. Виходу іншого немає, але і там Бог його зберіг. І я хочу ще раз процитувати 6 розділ, 5 вірш Даниїла написано так. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла в справі царства. Але жодної причини чи вади знайти не могли, і тут уважно, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена у ньому. Цікава характеристика високої людини. І не тільки тому, що він стан високий займав, але те, що він мав перед Богом благовіння. Читаємо в Якова, є написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І якщо ми упокоримо себе в Божих очах, Бог нас підніме. В домі Господньому вимагається те, щоб кожний, ми як доморядники, щоб кожний був знайдений вірним. І ще один приклад з Нового Заповіду. Приклад Ісуса Христа. Я думаю, що ми добре знаємо, ми вже не один раз чули проповіді на цю тему. Приклад Ісуса Христа. Філіппіянам 2, 6, 9 написано так. Він був в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний до смерті і смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Отже, подивившись на ці всі образи, ми можемо ще раз собі сказати про те, що вірність є запорукою успіху. Я би хотів сьогодні закликати всіх нас, в першу чергу себе, а також кожного присутнього тут в домі молитви, щоб ми зрозуміли одну важливу істину. Бог є вірний. І навіть коли ми не вірні, він залишається вірний. Але коли ми є вірні, він дасть нам благословіння, він дасть нам успіх. Тому що вірність – це особлива чеснота, яку цінує і оцінює сам Бог. Пам'ятаєте, в Слові Господньому є приклад, коли Ісус Христос говорить про тих рабів, яким були дані таланти. Одному був даний один талант, два таланти і 5 талантів. І той, що мав 5, придбав іще. Той, що мав 2, придбав іще. І той, що мав 1, закопав. І знаєте, які слова почув цей невірний раб? Злий, негідний, лукавий і лінивий раб. І ми на початку з вами прочитали оці слова. Давайте ми їх з вами нагадаємо, перед тим, як ми з вами помолимось. Слова, які сказав Ісус Христос. 10 вірш 16 розділу від Луки. Отож, коли хто вірний у найменшому і у великому вірний, і хто несправедливий найменшому, і у великому несправедливий. Якщо ми не зможемо бути вірними в малому, то нам велике довірить.
Якщо ми не зможемо тим маленьким, що нам Господь довірив, нашими сім'ями, нашим власним життям, нашим служінням, яке ми маємо в церкві. Можливо, хтось думає, що я хочу стати кимсь великим. Ну, скажімо, пастором, чи проповідником, чи диригентом. Ви знаєте, що великі люди, вони завжди починали з маленького. Кажуть так, що солдатами не народжуються, солдатами стають. Для того, щоб стати вірним і добрим воїном Христа, потрібно почати з чогось маленького. Бути в маленькому вірним, навчитися довіряти Богові всі питання життя. І як брат Славік розповідав, це приклад свого життя. Де, здається, в такій дрібниці Господь вийшов на зустріч. Пам'ятаєте, є такий історична особа Джордж Мюллер, який займався сиротинцями. Багато років свого життя він вчився довіряти Богові. І Бог відповідав, Бог посилав тих людей, які приносили кошти, і оця праця з сиротами, вона розрослася до великих масштабів. До сьогоднішнього дня довіра цього чоловіка Богові, вона є служить прикладом. Сьогодні ми з вами живемо в 21 столітті, можливо, в нас є переживання, можливо, ми проходимо через якісь певні труднощі. Але Бог є вірний. Він ніколи не дасть більше наших сил, але при спробі дає і полегшення, щоб ми могли перенести. І останнє, в книзі об'явлення є написано так. До одної із церков, говорить той, хто тримає в своїй руці сім лампад золотих, каже так, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Амінь. Давайте помолимося.